Жан-Батіст Мольєр Комедії. Тартюф або Облудник. КОмедія на п'ять дій. Дійові особи пані Пернель – Оргонова мати. Оргон. Ельміра, його жінка. Даміс. Мар'яна, Оргонові діти. Валер, закоханий у Мар'яну. Клеонт, Ельмірін брат. Тартюф. Фальшивий святенник. Доріна. Служниця Мар'яни. Пан Лояль. Судовий пристав. Поліцай. Фліпота. Чилятка пані пернель діється в Парижі в Оргоновім домі. Дія перша. Ява перша. Пані пернель, Ельміра Марияна. Клеант Даміс Доріна Фліпота. Пані пернель. Ходім, фліпота. — Іди ж, не хочу тут баритись. Ельміра, так прудко ви йдете, що нам не поспішитись. Пані Пернель. Ви далі вже не йдіть, невісточко моя, бо церемоній цих зовсім не хочу я. Ельміра, звичайність так велить. А ще ж ви наша мати. Але скажіть. Чого вам хутко так тікати, пані Пернель? бо надивилася на цей розгардіяш. Щоб догодить мені є клопіт, та не ваш. Тому від вас я йду свого спокою ради, бо тут сміється всяк із кожної поради. Мені ваги нема, та й не мовчить ніхто. Та це ж не інше, що як двір царя пето. Доріна, коли, пані Пернель, голубочко, ти дуже язиката. Сваволі й смілості в тобі якраз доката. Ти думаєш, що всім язик потрібен твій? Даміс, але, пані Пернель, а ти зовсім, мій синочку, дурний. Я це кажу тобі, як баба до онука. Що з тебе виросте лидащо й лидарюка. Твоєму батькові казала я давно, і вирісти йому на горенько одно. Мар'яна, Мені, пані Пернель, а ви, його сестричка, ви плохенькі. Мов тихая вода, такі собі тихенькі, але в такій воді якраз сидять чорти. І в ваших норвів не можу я знести. Ельміра, Та ви бо, пані Пернель, вибачай, невісточко кохана. А ти поводися таки зовсім погано. Тепер для їх обох ти матір'ю їси. Який же приклад їм собою ти даси? Марнуєш гроші так, що це мене вражає. Вбираєшся, немов княгиня та. Хто дбає, аби одно своє подружжя чарувать, прекрас таких по вік не стане начіплять. Клеант. Ось слухайте, пані Пернель, а ви, невіщин любий брате? Я рада вас любить, кохати, шанувати, але якби це я оргоном тут була, то, стежечка, до нас для вас би заросла. Ви всіх навчаєте, як треба жити, пане, адже ж хто має честь, той слухать вас не стане. Це, може, прикро вам? Це вас не потіша? Що ж правду я люблю, така моя душа? Даміс, от любий ваш тартюф без хиби та без вади, пані Пернель. Його послухатись усякий був би радий. Мене те гнівоє, що кожний дурень звик про нього розпускать нікчемний свій язик. Даміс, чи стану я терпіть, щоб шельма ця побожна забрала всіх до рук, що й писнути не можна. Що, як цей любий пан ухвали нам не дасть. То вже й побавитись невільно. от напасть. Доріна. Як слухати його, та ще й пойняти віри. Що б ми не діяли, ми чисті бузувіри, бо гострий критик цей огудить нас усіх. Пані Пернель, і все, що гудить він, то є правдивий гріх. За ним ви зможете до раю доступити. Чи син мій вас не вчив, як слід його любити? Даміс, ні, сила батькова не здужує того, щоб я хоч трошечки любити міг його. Я зрадив би себе, якби дивився інакше, якби його діла мене вражали м'якше. Пройди світ цей давно обурює мене, і я таки зроблю з цим паном щось страшне. Доріна. А вже ж, хіба не глум, не сором на всі люди, що ми в руках усі в нікчемної приблуди. Той ланець, що до нас без підошов прибрів. А вся одежина на йому п'ять шагів, тепер, як паном став, усе те забуває. Орудує всіма, всім рота забиває. Пані Пернель. Ой не бреши. Тоді найкращий був би лад, якби всі слухались його святих порад. Доріна, це ваша вигадка його в святі запише, а він облуде весь Інею тільки дише. Пані пернель, ото язик. Доріна, такі його слуга й він сам, що їм без розписки нічого я не дам. Пані Пернель. Не знаю, що в душі в слуги його лорана, але заприсягтись готова я за пана. А ви на його всі тому повстаєте, що правди з уст його ніяк не знесете, бо гнівують його гріхи й думки лукаві, а божий інтерес у нього в кожній справі. Доріна. Так, а чому ж його злоба сита їсть? Як завіта до нас? Хоч який небудь гість. Чи небо гнівають почесні ті візити, що він про них кричить, немов несамовитий. А знаєте, чого він на гостей повстав? показуючи на Ельміру, бо нашу пані він до них приривнував. Пані Пернель. Мовчи, та з язика не вергай, мов злопати, бо всяк не тільки він. Вам став би дорікати бо весь гармидер цей, що в домі тут щодня, карет перед двором невпинна гуркотня, і гук від тиску слуг, що панство понаводить, в сусідстві поговір та всякі брехні плодить. Нехай у зборах тих іще гріха нема, але вже слава йде, а це хіба дарма. Клеант. Невже ви плиту нам заткнуть хотіли б рота, але на світі жить яка була б охота, якби не сміли ми приймати любих нам, аби не дати що сплітати брехунам? Нехай би й так ніхто до нас і ми нікуди. Але невже тоді мовчали б злії люди? Немає способу від брехень утекти? То не вважаймо ж ми. На ті дурні роти, живім по людському, нехай собі сороки стрекочуть, як хотять, і лають на всі боки. Доріна, чи це ж не дафночка, не недафнем чоловік, що тріпають об нас злосливий свій язик? Ті, що в житті самі зблудилися з дороги, найперше від усіх підіймуть вас на роги. Так і вишукують задля брехні чогось, і вже біда, як їм, почути довелось про приязнь вашу з ким, бо зараз перекрутять і славу рознесуть і інших збаламутять. і фарби не ведуть вони на вас такі, що й власні вчинки їх здадуться менш гидкі. Бо, як, мовляв, між нас ніде святих немає, то й власний їхній бруд ніхто не покарає. Вони б накинули не славу на весь край, щоб якомога менш припало на їх пай. Пані Пернель, твоє балакання пропало некорисно. Тут про Оранту всім, здається добре, звісно. Побожна то душа, а от вона, гляди, не хвалить натупу, що йде щодня сюди. Доріна, це правда, Приклад цей згадати вам годиться, бо паніця живе неначебто черниця, але ж того вона тепер така свята, що вже минулися давно її літа. Колись молодшою була вона вродлива, той до закоханих не так була списива. Тепер зістарілась, її вже світ не знає, той світ через оте не хоче знати вона, ховаючи себе під мудрістю святою, бо не здолає вже принаджувати красою. Такий уже звичай у всіх зів'ялих краль. Їх молоді ж уся покинула, на жаль, і, щоб розважитись і трохи вдовольнитись, нема їм способу, як тільки присвятитись, і от живуть вони, немов черниці ті. Судять кожного, бо бач, самі святі, і ганять не тому, що правди путь їм мила, але що заздрість їм усі думки обсіла, не вибачать вони нікому тих потіг, що, як минув їх час, тепера не для них. Пані Пернель до Ельміри. Тобі, невісточко, така балаканина видимо до смаку. А я мовчать повинна, бо наймичка твоя з плисканням не вгава. Але тепер і я скажу хоч слова два. У найщасливішу свого життя годину мій син прийняв собі таку святу людину, що сам Господь послав вас, бачивши в гріхах, щоб розум ваш слабий направити на шлях. Так слухайте ж його. Як вам спасіння любе, він гудить тільки те, що вас веде до згуби, всі ваші бесіди, гостини і танки, то все лукавого, мерзенні вигадки. Про Бога там ніхто не згадує в розмові. Балачки ж, пустощі й пісні на поготові. Там судять ближнього, беруть його на сміх і брехні всякі вигадують про всіх. Якби розумному між вами опиниться, то в нього голова від крику розболиться. Сто брехень заразом, хто на яку напав? Там лікар був один, ще й гарно так сказав це Вавилонський стовп і язиків змішання, бо стовпились усі задля пащикування. За вигадку таку йому таки прийшлось. Показуючи на Клеанта, а цей панок уже регочиться чогось. Найдіть собі дурних, та й будете сміятись. До Ельміри. А ти. Але прощай. Не хочу вже змагатись. Обрид мені цей двір, і кодло ваше все. Тепер мене сюди не швидко занесе. ударивши по щоці фліпоту. А ти. Загавилась, і спиш уже. псяюхо. О, трясся. Як візьму оце тебе за вухо. Іди за мною. Ну? Я друга. Клеант Доріна. Клеант, А я вже не піду. Боюся, щоб і знов не вскочити в біду. Ну, добра жіночка, Доріна. А шкода, що не чує. Вона, як ваша мость отут її шанує. Була б подяка вам і, мабуть, не мала, вона б вам добрості ще краще довела. Клеант. Без жодної вини чогось на всіх напалась. Чи то вона в свого тартюфа закохалась? Доріна. Вона то ще не так. А от погляньте ви. Чим син її зробився, той збувся голови? Колись розумний був, як слухав нашу раду, і навіть на війні не заставався позаду, але тепер увесь свій розум загубив, відколи дуже так Тартюфа полюбив. Рідненьким братом став Тартюфа називати. Йому дорожчий він, ніж діти жінкам, мати. Бо то довірений усіх його думок і в ділі кожному єдиний ватажок. А як почне його до серденька тулити, здається, дівчину не можна більш любити. В обід його щодня на покуть садовить і тішиться, як той за чотирьох трощить. Йому найкращі шматочки відкладає, Тартюв ікне, а він його поздравляє. Тартюв для нього все порадник, голова, він згадує весь день усі його слова що б не зробив Тартюв, то буде все чудово. Оракулом стає його найменше слово. А той найшов дурних і вже не ловить гав. і штучним виглядом оргона підобгав. У нього грошики видурює лукаво. І Глузувати з нас добув нахабне право. Та що, його слуга, облесливе хлопча, і той мішається до нас, і нас навча, там як почне до нас казання говорити та розкидати нам стяжки, рум'яна, квіти. Оце якось порвав нам хустку на шматки, що замішалася в його святі квітки. Говорячи, що ми без сорому змішали святою книжкою, чортячі причандали. Ява третя Ельміра, Мар'яна, Даміс, Клеант, Доріна. Ельміра до Клеанта. На ваше щастя, ви не йшли аж до дверей, були б наслухались іще її речей. Але я бачила, вернувсь Оргон до хати. То я до себе йду, щоб там його прийняти. Клеант, а я зостанусь тут на кілька ще хвилин, у мене тільки й справ добрий день дать один. Ява четверта, Клеант Даміс Доріна. Даміс, ви вкиньте з ним слівце про шлюб сестри моєї. Боюсь я, що Тартюв замислив щось на неї. То батька в другий бік, коли б іще не збив. Ви знаєте, що я цю справу полюбив. З Валером любиться сестра моя Мар'яна, Валерова ж сестра така мені кохана, що як не Доріна, він іде. Ява п'ята, Оргон, Клеант Доріна. Оргон. А, брате, мій здоров. Клеант. Гаразд, що ви прийшли. А я вже був увійшов. А що, на хуторі вже красно та не дуже? Оргон. Доріно, до Клеанта, підождіть хвилинку, милий друже. Призвольте трошечки, щоб я хоч розпитався про те, що сталося тут, та вже й не турбувався. До Доріни. Чи все за ці два дні вилось вам до вподоби? Що поробляєте? Чи хто не мав хвороби? Доріна. Завчора в пані страх боліла голова, та ще й пропасниця була якась нова. Оргон. А як? тартюф? Доріна. Тартюф? До його що пристане? Такий гладкий, як був, товстий, лице рум'яне. Оргон бідаха. Доріна. Ввечері то їсти не могли, і за вечерю. Ні крихти не взяли, бо в голові й тоді ще дуже їй боліло. Оргон, ну, а тартюф. Доріна. Один за двох він справив діло. Двох куріп'ят обгриз гриз побожно до кісток, та ще й на закуску здоровий з'їв биток. Орган бідаха. Доріна, Як ляглиш, то як одну хвилину. Качались цілу ніч без сну, без відпочину. Було не можна спать, так дуже їх пекло. А коло їх і нам спочинку не було. Оргон Ну, а Тартюш? Доріна, наївсь вечерею смачною, устав та й спатоньки патоньки поплентавсь до покою. І на перини там бебехнувся, як пень, та вже прокинувся на другий тільки день. Оргон бідаха. Доріна. Та такими ми пані говорили, і згодились вони, щоб кров їм отворили, і зараз же тоді зробилось легше їм. Оргон. Ну, а тартюф. Доріна. А він не налякався нічим і проти бід усіх, набравши в душу сили, Хильнув чарок із п'ять, як снідати посіли, щоб знову в пані влить ту виточену кров. Оргон бідаха. Доріна. Та тепер усі здорові знов. Піду ж до пані я. Скажу, що ви чимало зраділи, що її хвороби вже не стало. Ява шоста оргон Клеант. Клеант, Вона ж у вічі вам наглум вас узяла. Не гнівайтесь, бо річ моя зовсім не зла, але вам так і слід самі собі на шкоду зробили примхами, яких не чув я зроду. Чи можна, щоб тартюф вас так опанував, що вже байдуже вам до всіх на світі справ? Ви прийняли його. Ще й полатали лати, а вже тепер дійшли, Оргон, ось годі вам казати. Бо ви не знаєте зовсім, який він є. Клеант, не знаю. Що ж тоді питання постає, як розпізнать його, яким він може бути? Оргон. Якби вам довелось як слід його збагнути. Ви б краю не знайшли всім радощам своїм. Це чоловік такий, ах, він такий зовсім. Хто слухає його, живе в таким спокою і дивиться на світ, як на копицю гною. Я від його розмов цілком не той, що був, і вже до всіх речей прихильності позбув. Тепер і призні в душі моїй немає. Нехай тут мати мре, брат, жінка, син сконає. Повірите, мені байдуже все про те. Клеант, от людські почуття і серце золоте. Оргон. Якби ви знали, як ми вперше з ним спізнались, ви, певно так, як я, душею з ним з'єднались. Оце було щодня до церкви тихо йде, і там, де я стою, навколішки впаде, і в церкві хто б не був, на нього всяк дивився, з яким він запалом до Господа молився, зітхав так голосно, то знов крижем лягав, і землю щоразу покірно цілував. А як виходив я, мерщій передо мною. Ставав при виході свяченою водою, його слуга, то теж на праву путь ступив, про вбожество його зі мною говорив, і то я став йому грошима помагати, але він не хотів усіх від мене брати. Частину я візьму, казав, а цю верну, бо я не заробив такого талану. Коли ж я не приймав він брав і в ту ж хвилину на вбогих роздавав тих грошей половину. Нарешті бог привів його до мене жить, і саме відтоді мені в усім щастить. Він доглядав сього за жінкою моєю, шануючи, мене, зорить, як за своєю, її ревнує більш, ніж я, і вже мене. Сповістить кожний раз, як хто їй підморгне. А щирий він який, повірити не можна, бо перед ним стає гріхом дрібниця кожна. Його боїться він у всіх ділах своїх. Оце якось собі поставив він у гріх, що як піймав блоху, а саме він молився, вбиваючи її, занадто прогнівився. Клеант. Ой ой, ви розум свій, мабуть, згубили весь, чи то ви тільки так із мене смієтесь? Балачка поглядів моїх не перетворить? Оргон. Безбожно дума той, хто так, як ви, говорить, і духу вільного в вас повна голова. Я вас остерігав не раз уже й не два. Що бог за ці думки вас тяжко покарає. Клеант, таким, як ви, якраз ця мова припадає, сліпі хотять на всіх полуду навести, бо в них безбожний хто не має сліпоти, і той, кому кривить свій вид не ні віри в святощі немає, ні шаноби, ні, мова ця мене зовсім не настрашить. Я знаю, що кажу, і Бог це серце зрить. На вихиляси всі не хочу я вважати святим перед людьми себе не трудно вдати. Так само, як не той одважний, хто зложив, байки про те, яких побив він ворогів, і до побожного життя дають закони, не ті, що скрізь гудуть про піст і про поклони. Гай гай, невже ж то вам, мій братику, дарма, що зовсім правди в тій побожності нема? Чи справдою брехню поставили б ви в парі, дали б ту саму честь обличчю, що й машкарі, те саме хитрощам, що й справжнім почуттям? Подоба істини за правду стала вам, Марай особо вам, однаково хороші. Фальшиве золото для вас правдиві гроші, але ж поміж людьми найбільш істот чудних, натури чистої ніде не видно в них, у межах розуму їм тісно, аж до смерті, і отсилкуються вони, щоб їх розперти. Не раз вони псують найвищі почуття, бо в них вони живуть без міри й без пуття. Про це я вам хотів. Між іншим нагадати. Оргон. О, бачу я, що ви філософ ще й завзятий. У вас у одного ще розум не погас. Знання й науки всі зостались тільки у вас, Оракул ви, катон для нашого століття, і побіч у вас усі нікчем не тільки сміття. Клеант, ви помиляєтесь. Я не філософ, ні, науки всі й знання не залягли в мені, проте ж, хоч дещицю я, може, добре знаю, і правду від брехні запевно відрізняю. Чи є де чоловік шановніший, як той, хто богові себе віддав? Він є герой. На світі вищого нічого я не бачу На душу праведну, в побожності гарячу. Але зате найбільш ненавидна мені побожність для людей, збудована з брехні, і ці пройди світи, ці ніби преподобні, ці богокради, ці актори неподобні, що найсвятіше все, що має людський рід, за іграшку взяли, забувши кару й стид, бо пороби в душі дозиску тільки чують, а справди роблять. Крам і святістю торгують, і щоб поваги більш собі в людей здобуть, очима лупають і землю лобом б'ють. Поглянути на них, живими йдуть до Бога, а пхають гаман, де можна й скільки мога, в гарячих молитвах випрошують у всіх, монахів удають між натовпою тіх. Ховають бруд душі за ревністю довіри, дражливі, тяжко злі, безвірні, лицеміри. І якщо їм кого згубити закортить, то згублять і речуть це небо так велить. Вони тому страшні неситою злобою, що проти нас беруть таку поважну зброю, бо люди віри ймуть у щирість їх вони ж охоче в серце нам Свячений встромлять ніж. На цих дури світів наш вік тепер багатий. Побожне ж серце теж нетрудно розпізнати, чимало є таких правдивих за наш час, що можуть прикладом зробитися для нас. От Арістон, Оронт, згадай ти періандра, та й Альцідама теж, Полідора, клітандра. Усякий їм отдасть таку, як треба честь, бо не лукаві, бо в них чеснота єсть, бо не сидить у них чванливість неможлива, Побожна їх душа прихильна й милостива, і голосно вони не судять справ людських та й не навчають нас, бо мають те за гріх, хай інші тішаться припишними словами, вони ж своїм життям орудують над нами. Вони в душі людській не бачать тільки бруд і добре думають про весь наш грішний люд. Нема в них хитрощів, інтриг вони не знають, а тільки щоб як слід прожити в світі дбають. Нема в них з грішником завзятої війни. Єдиний тільки гріх ненавидять вони, не обстають вони за інтереси неба ще з більшим запалом. Ніж задля його треба. От, справжні люди, от зразок вам чесноти, от приклад, що за ним усім нам треба йти. А ваш укоханий зовсім не тої вдачі. Ви щиро хвалите його чуття гаряче, але фальшивий блиск вам очі засліпив. Оргон. Коханий братику, скінчили ви? Клеант скінчив. Оргон відходячи. Ну, зоставайтеся ж. Клеант. Іще два слова брате. Про інше хочу я валера нагадати. Ви слово подали, що буде він ваш зять. Оргон. Так, Клеант. І обрали день, коли його звінчать. Оргон. То правда. Клеант. Чом же ви з весіллям забарились? Оргон. Не знаю. Клеант. Чи невже думки у вас одмінились? Оргон. А може? Клеант. Чи слова ви марно даєте? Оргон. Цього я не скажу. Клеант, бо перешкодна те немає вам. Щоб ви вчинили, як казали. Оргон. Потому, Клеант, хочу я, щоб ви не хитрували. Про це довідатись просив мене Валер. Оргон. Чудово. Клеант. Що ж од вас йому сказати тепер? Оргон. Що хочете? Клеант. Але конечна є потреба знати ваші заміри. Які вони. Оргон від неба залежить замір мій. Клеант, кажімо безкрутні, ви слово подали? Чи те чи ні? Оргон, прощайте. Клеант сам. Тут Валерді знає, певно, зради. Скажу йому про все, хай пошукає ради.